Міце Україна. Військовий челендж до Дня Незалежності. Економічна атака, загострення митної війни між США і Туреччиною. Вистава «Просто неба», унікальний житомирський театр маріонеток. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. На сході цієї ночі загинув український військовий і ще троє поранені. Попередньої доби бойовики майже півсотні разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Цілили з гранатометів та кулеметів, а на окремих напрямках застосовували БМП. Зі ствольної артилерії російські окупанти обстрілювали захисників Кримського, Гнутового і Водяного. Вранці противник бив по околицях Новозванівки і Мар'їнки. Розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі обговорили голови МЗС України і Німеччини. Гайко Маас у телефонній розмові з Павлом Клімкіним наголосив, що офіційний Берлін і далі працюватиме над врегулюванням ситуації на сході України, повідомила прес-служба МЗС Німеччини. До речі, ця розмова відбулася напередодні зустрічі Ангели Меркель і Путіна, запланованої на 18 серпня в резиденції Мезеберг. Обидві сторони вже підтвердили, що говоритимуть про конфлікт в Україні, будівництво «Північного потоку-2» і нові санкції США проти Росії. Росіяни Саттаров і Камалов, які брали участь в окупації Криму, а зараз перебувають у київському СІЗО, просять обміняти їх на одного з українських політв'язнів. Листи заарештованих дипломатичною поштою доправлять в адміністрацію президента РФ, написала на своїй сторінці у Фейсбук омбудсмен Людмила Денісова. І наголосила, що Україна вже давно подала списки на обмін. Однак від Москви відповіді немає. Негайно звільнити 70 українських заручників Кремля, у тому числі Олега Сінцова, в черговий раз закликали Росію у вітчизняному МЗС. Сам український режисер, який голодує вже 94 дні, назвав свій стан передкритичним. Про це він сказав російській правозахисниці Зої Світовій, яка зустрілася із Сінцовим напередодні. Вона розмовляла з бранцем 2 години у присутності начальника колонії і ще 2 співробітників. Сінцову ставлять крапельниці і надають поживну суміш, але від їжі він відмовляється. Місцеві медики жодних прогнозів щодо стану здоров'я політв'язня не роблять, але кажуть, що його внутрішні органи можуть відмовити будь-якої миті. Росія намагається розхитати Україну через Азовське море. Такої думки у Держдепі США. Перепони міжнародному транспортному судноплавству з боку Федерації там називають черговими спробами дестабілізувати ситуацію в Україні, повідомляє «Голос Америки». У Держдепі закликали Москву негайно припинити такі дії. Нагадаю, в останні місяці після завершення спорудження Керченського мосту росіяни почали затримувати кораблі, які прямують в порти Бердянська і Маріуполя. Західні експерти застерігають, що Росія наблизилася до анексії Азовського моря, і Київ майже не має інструментів, аби цьому перешкодити. Тим часом українські військові провели випробування реактивних систем залпового вогню «Ураган». Вони призначені для враження ворожої техніки і морських цілей, повідомили у штабі об'єднаних сил. Під час польових тренувань батарея займала і відходила з вогневих позицій, а також відпрацьовувала роботу по мішенях. Українські військові впоралися на відмінно і готові до бойових завдань, розповіли у командуванні. «Ми – це Україна». Челендж під такою назвою започаткували одеські нацгвардійці. Акцію присвятили Дню Незалежності України. 130 військовослужбовців Південно-оперативного територіального об'єднання вишикувалися на плацу і утворили напис «Ми – це Україна». Бійці кажуть, хочуть згуртувати людей і показати, що ми всі одне ціле. Естафету хлопці передали своїм побратимам із Західного об'єднання Нацгвардії. На параді до Дня Незалежності буде присутній радник американського президента із питань нацбезпеки Джон Болтон. Про приїзд політика до Києва повідомила речниця Білого Дому Сара Сандерс. Радник Трампа обговорить з українськими високопосадовцями важливі для нацбезпеки питання. Але які саме, у Вашингтоні не уточнили. Візит відбудеться під час турне Болтона до Європи і Близького Сходу. Окрім України, він вирушить до Швейцарії та Ізраїлю.
Конгрес США опублікував текст законопроекту про нові антиросійські санкції. В разі його ухвалення американці більше не зможуть купувати російські облігації. Також сенатори пропонують заборонити операції з низкою найбільших російських банків і заморозити їхню власність у Штатах. До списку потрапили, зокрема, Внешэкономбанк, Сбербанк, ВТБ і Газпромбанк. Крім того, в рамках нових санкцій щодо РФ США можуть припинити з нею дипломатичні відносини. Про це раніше писала «Вашингтон-Пост» з посиланням на власне джерело у Держдепі. Туреччина значно підвищила мита на товари зі США. Указ підписав президент країни Реджеп Ердоган. Збір на американський тютюн підвищився на 60, на автівки на 120, а на алкоголь на 140%. Також турки бойкотуватимуть американську електронну і будівельну продукцію. Це відповідь на запровадження США санкцій проти Туреччини. 13 серпня Білий Дім подвоїв мита на алюміній і сталь для країни. Банкарі це назвали економічною атакою. Турецька ліра продовжує знецінюватися, втративши з початку року майже половину своєї вартості проти долара. Міністерство закордонних справ України закликало українців, які проживають в Генуї чи поблизу міста, повідомити про себе рідним. Нагадаю, напередодні там обвалився автомобільний міст, на якому були більше 30 автівок. Число жертв зросло до 38. 9 людей у тяжкому стані. Щонайменше 12 зникли безвісти. Основною причиною аварії вважають зношення споруди, яка не витримала удару блискавки під час зливи. Мерія Генуї оголосила дводенну жалобу за загиблими. Президент Косова Хашим Тачі заявив, що настав час скоригувати кордон із Сербією. Він закликав країну віддати території, де албанці становлять більшість. За словами очільника держави, це допоможе уникнути міжетнічних конфліктів і появи автономних регіонів. Свою пропозицію Тачі планує передати сербському президентові у вересні під час зустрічі у Брюсселі. Він переконаний, якщо сторони дійдуть згоди, ідея здобуде міжнародну підтримку. Це допоможе обом країнам вступити до ЄС. Київські правоохоронці затримали групу нелегалів, які збиралися вирушити до ЄС. Півсотні жителів Республіки Бангладеш очікували на поїздку в орендованих квартирах і столичному хостелі. За 4 000 доларів з кожного їх пообіцяв переправити до Польщі житель Закарпаття. Організатори, співучасника операції затримали. Зараз поліція з'ясовує, за яких обставин іноземці потрапили до України. Правоохоронцями іноземців доставлено до Державної міграційної служби в місті Києві для подальшого вирішення їх питання щодо перебування на території України. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення через державний кордон України. Організатора бізнесу затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Кілька тонн бурштину виявили митники у Запоріжжі. Стільки сонячного каменю в одній партії, кажуть, бачили вперше. Куди і звідки везли товар, дізнавалися наші кореспонденти. Ось чистий, маленька крихта. Такого вилову в запорізьких митників ще не було. Бурштин мішками. Середні гранули бурштину, мішок, повністю бурштин. Вага мішка 30 кілограм. Сонячне каміння контрабандисти заховували в мішках з паливними пелетами. Десь у переміж з гранулами, а десь і ні. Операцію провели в рамках програми боротьби з контрабандою. Митники пояснюють, фура здалася їм підозрілою, тож і вирішили перевірити. Завантажили її у Запоріжжі. Водій про контрабанду, каже, навіть не здогадувався. Ну откуда я знав? Ну откуда я знав? Ви що, ненормальні ли що? Митники повідомляють, фура прямувала до Європи. Через Литву Клайпеда до Великобританії Глазго. Скільки саме бурштину намагалися перевезти, наразі сказати складно. Розкривати мішки тут тільки почали. Щоб оглянути весь вміст, фуру довелося розвантажити. Загалом близько 20 тонн. Спочатку треба всі перевірити, там день-два, потім треба його є десь чистий, десь помішаний. Потім треба його пересортувати, відібрати. Зважити, запакувати. Тому це достатньо довга процедура. Як бурштин потрапив в Запоріжжя і хто намагався переправити його до Шотландії, з'ясовує слідство. За переміщення з приховуванням від митного контролю товару
конфіскація і 100% штрафу від вартості товарів. Скажімо так, ринкова вартість даного каміння складає кілограм 1000-1200 доларів США. Тобто мішки порядка 30 кілограм. На сьогодні це одна з найбільших партій контрабанди, яку виявили в Запоріжжі. Коли все остаточно зважать і підрахують, справу обіцяють передати до суду. Юлія Касян, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. У Кривому Розі на Дніпропетровщині в маршрутці під час руху рвонув вогнегасник. Постраждало двоє людей – водій і пасажирка. Чоловік від госпіталізації відмовився, а 56-річну жінку терміново доправили до міської лікарні. Під вибуху у рейсовому автобусі відлетіло крило. За попередньою версією фахівців Укртрансбезпеки, вогнегасник не витримав спеки. Зараз поліція кваліфікувала цю подію як порушення експлуатації транспортних засобів, що спричинило тяжкі наслідки. Триває досудове розслідування, опитані всі свідки. Найближчим часом будуть проводитись експертизи, щоб встановити причину цього вибуху. Арсенал боєприпасів вилучили у жителя Київщини. Під час трусу в його гаражі правоохоронці виявили гранати, гранатомети, патрони і вибухівку. Вдома у чоловіка також знайшли зброю, пістолети, підствольні гранатомети і снайперські гвинтівки, які він готував на продаж. Особа затримана, їй вона надає пояснення по суті даного правопорушення. На місці працює вибухотехнічна служба, яка складає всі відповідні матеріали, після чого буде проведено ще додаткові обшуки санкціоновані, а особа буде затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. 164 українських пляжі небезпечні для людей. Такого висновку дійшли у Міністерстві охорони здоров'я після досліджень води у річках, озерах і ставках. Повний список забруднених зон відпочинку оприлюднили на сайті МОЗу. Найбільше таких у Києві та області. Серед лідерів антирейтингу також Рівненщина, Полтавщина, Вінниччина і Житомирщина. По кожній області в десятку брудних пляжів. Не рекомендують купатися і на морських узбережжях. Приміром, курорти Затоки, Чорноморська і Маріуполя теж визнали небезпечними. Жителі Корсунь-Шевченківського не те, що скупатися в місцевій річці, навіть підходити до неї бояться. Розвід минулого тижня щільно вкрита мертвою рибою, а вода в ній зелена і тхне. Екологи та місцеві чиновники кажуть, це не просто наслідки спеки, а більш глобальна проблема. Репортаж Станіслава Кухарчука. Після вихідних Олександр Володимирович уперше вийшов на берег з вудкою. Каже, з появою невеличкої течії риба почала потроху прокльовувати. Але кінець минулого тижня рибалка згадує із жахом, адже Рось тоді перетворилась на суцільний могильник. Куча мертвої риби. Любої, і більшої, і меншої. Ну, біла вся була річка. Так. Берег річки досі вкритий мертвою рибою. Таке явище поблизу Корсуня завжди спостерігається всередині серпня, розповідає Олег. А все через відсутність течії і цвітіння синьо-зелених водоростей. Запевняє, такого б не було, аби річку не стримував цілий каскад ГЕС, які знищують не тільки все живе, а й саму Рось. Коли найнижчий рівень води, найнижчий рівень кисню зупиняють взагалі воду для того, щоб її набрати і скинути потім через турбіни, накопичити і скинути через турбіни, заробити гроші. Замулення, звичайно, теж впливає, тому що це органіка, яка накопичувалась десятиліттями, вона теж розкладається і гніє. Дві електростанції орендує приватне підприємство. Місцеві жителі спостерігають течію з ГЕС лише по 2-3 години на добу. Корсунь-Шевченківській райадміністрації вже й не знають, як вирішувати проблему. І чиновники, і екологи кажуть, аби не загубити річку назавжди, в ній має бути хоч невеличка, але постійна течія. Але орендатори ГЕС на поступки йти не хочуть. Намагалися зобов'язати припинити скид води через турбіни, а робити скид води через шляхом підняття заставок. Він на сьогоднішній день сказав, що ні, я цього робити не буду. Вислухати позицію орендатора ГЕС нам не вдалося. На телефонні дзвінки він не відповідає. А от у Державному басейному управлінні водних ресурсів річки Рось, яке б і мало контролювати роботу електростанції, нас телефоном повідомили про вини орендаторів, не бачать. Та й взагалі, кажуть, вони ні за що не відповідають. Контрольних функцій у мене немає. Спостерігача, який буде спостерігати за турбіною, теж немає, не передбачено законодавством України. В Україні зараз ніхто не має права контролювати.
За фактом загибелі риби поліція відкрила кримінальне провадження. Щоб з'ясувати, чи перекривалася течія на річці, слідча намагалася вилучити журнал обліку на ГЕС. Але їх не пустили навіть на територію. Станіслав Пухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область. У столиці розпочалася перша в Україні одиночна експедиція Дніпром. Український мандрівник Антон Бондаренко на надувному борді з одним веслом в руках планує подолати відстань від Києва до Одеси. Своїм проєктом хоче привернути увагу до проблем літніх людей і збиратиме кошти на допомогу подружжю стареньких, які опинились у скруті. Старт подорожі бачила Ольга Клюєва. Здесь у меня поместились все мои вещи, которые я с собой беру. Благо, что сейчас лето, поэтому набор вещей, в принципе, такой минимален. Пляшки з водою, харчі на тиждень, намет, аптечка та сонячна батарея. Ось практично все, що бере із собою мандрівник, щоб подолати понад 800 кілометрів по воді. Спочатку річкою, а потім морем, стоячи на дуже хиткій конструкції. Надувний човен з веслом може перекинутись від найменшої хвилі. Пакуватися от такі от гермомішки, от була защита від води, щоб це все не намокало. Маршрут мандрівника пролягатиме через Дніпро, Запоріжжя, Нікополь та Очаків. Це перший в Україні одиночний заплив Дніпром на сабборді. За кожним днем подорожі відчайдухи можна буде спостерігати онлайн. Постійно буду на своїй сторінці викладати матеріал. Ну, і люди можуть відслежувати, де я знаходжусь, що роблю, що їм, о чому думаю. Це не перша благодійна подорож Антона. Нещодавно він за 14 діб подолав відстань від Чопа до східного кордону України на Луганщині, щоб зібрати кошти на лікування дитини. Цього разу гроші підуть на допомогу літній родині із Запорізької області. Мандрівник каже, що передбачити все в подорожі неможливо, тому навіть приблизно не може розрахувати час, коли саме дістанеться до фінішу в Одесі. Там його чекатиме наречена. Я знаю, що все буде добре. І це путешествие, ну, якби ще більше нас з ним зблизить. За пересуванням веслувальника на дошці стежитимуть за допомогою GPS-передавача. Якщо Антон Бондаренко здолає водний шлях до Одеси на сабборді, буде зафіксовано рекорд. Ольга Клюєва, новини, телеканал «Інтер». 74 дні у морі. Рекорд із найдовшого перебування у воді встановив британський атлет Рос Еджлі. 32-річний спортсмен поставив за мету пропливти навколо британських островів. Наразі здолав половину шляху – відстань завдовжки з Ла-Манш. Еджлі пропливає 6 годин, а потім стільки ж відпочиває у човні, що супроводжує його під час подорожі. Каже, найгірше у випробуванні – плисти вночі і дошкуляння медуз. Якщо він завершить розпочати, то стане першою людиною, якій вдалося обігнути Велику Британію вплав. А троє альпіністів із М'янми збираються підкорити одну з найнебезпечніших гімалайських вершин. Як триває підготовка до нового рекорду, дивимось далі. Це гора Какаборазі, одна з найвищих вершин Гімалаїв. Підкорити її справа нелегка. Поки що це вдалося лише одного разу, до того ж спроба закінчилась трагічно. Утім, у М'янмі знайшлися троє сміливців, які відважилися підкорити вершину. Спочатку хлопцям доведеться 2 тижні пробиратись крізь спекотні джунглі, а потім лізти на крижані вершини за вишки понад 6 тисяч метрів. Тож альпіністи розуміють, буде важко. Не факт, що ми повернемося живими, тож робимо все можливе, щоб підготуватися як фізично, так і морально. Аби досягнути мети, хлопці місяцями наполегливо тренуються. Половина успіху – навчитися дихати за критично малої кількості кисню. Друга – мати хороше екіпірування і вправну команду. Навіть якщо вам 70, ви все ще можете піднятися на вершину Евересту. Головне – мати чим заплатити тим, хто вас туди витягне. Уже давно точаться суперечки, яка саме гора найвища в Середній Азії. Какаборазі – головний претендент на першість. Хлопці хочуть піднятися на вершину і виміряти її висоту за допомогою GPS. Якщо гора справді найвища, це стане гордістю для всієї країни. Ми хочемо показати, жителі М'янми здатні на рекорди, коли досягнемо вершини і встановимо там прапор нашої країни. Зараз альпіністи чекають сприятливої погоди. Сходження триватиме 2 місяці. Щоб не допустити трагічного фіналу, хлопців супроводжуватимуть 2 гелікоптери. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер».
У Вірменії почали забороняти пластикові пакети. Першим містом, яке стало на шлях збереження довкілля, став Талін. За новою екологічною програмою містянам роздаватимуть багаторазові торбинки з тканини. Влада країни сподівається, що згодом пластикові пакети зможуть прибрати з вжитку всієї Вірменії. Як відомо, обмеження на одноразові пластикові торбинки вже запровадили у Франції, Бельгії, Китаї, а також у кількох американських штатах, зокрема на Гавайях та в Каліфорнії. НАСА загубила свій марсохід. Після пилової бурі на Марсі апарат не змогли знайти. Піщаний буревій почався у червні і за цей час сягнув планетарного масштабу. Марсохід замило шаром пилу. Його перевели у кризовий режим. Пристрій працює на сонячних батареях. Поки доступ до світла перекритий, він не здатний накопичити достатньо енергії, щоб вийти на зв'язок. Втім, фахівці НАСА переконані, буря скоро вщухне і марсохід таки знайдуть. Театр маріонеток «Просто неба» створив мешканець Житомира. Ляльки, одяг та музичні інструменти майстер виготовляє власноруч, а потім свої творіння демонструє містянам. На одній такій виставі побувала Іванна Еліна. Ну от кукла вісить 7 кілограм. Я її в основному держу на витягнутих руках. От, ну, поначалу боліла спина дуже сильно. От, зараз вже привик. Поначалу здесь артриты были на руках от того, что, ну, нагрузка большая. Фіму лялькар Сергій Соловйов виготовляв майже 2 роки. У колекції майстра така маріонетка лише одна, тому вважає її особливою. Від усіх інших вона відрізняється не лише вагою, а й кількістю рухливих частин тіла. Є 2 кукли в Європі такої системи. Це в Бельгії у Алекса Йоргенсена, ну, приблизно така. Вот. И вторая – это вот у меня. У них очень богатая мимика лица, у этих кукол. И это движущаяся рука. Повністю всі пальці працюють. Власноруч створювати маріонетки Сергій почав кілька років тому. Спершу демонстрував творіння друзям, а пізніше й місцевим мешканцям. Знаю багато видів театрів, і я вперше стигнула, що в нас в Житомирі, в нашому місті, є свій театр. Дуже хороший. Я би навіть пропонувала б те, щоб цей театр виступав десь, їздив по дитячих садочках, по школах. Керувати такою лялькою непросто, розповідає Сергій, адже для того, аби навчитись це робити правильно, потрібні роки. Мастерство кукловода заключається в тому, щоб, оставаясь на виду, управляя маріонеткою, становиться невидимою. Где-то місяця півтора спочатку кукла тебе учить нею управляти. Тобто я починаю слідувати перед зеркалом, що ця кукла може робити. Вот. Потім вже ставлю номер перед зеркалом, а потім вже виходиш і робиш це на зрителя. Нині любов Сергія до маріонеток переросла у справжнє мистецтво. На вулиці міста чоловік виходить чи не щодня з різними героями. У Житомирі лялькар створив власний вуличний театр «Просто неба». Втім, каже, з виставами виїжджає і за межі України. Цей маленький театр маріонеток путешествує по Україні, по Європі. Вот. Ну, а ближайшим времени это Азія. Цьогоріч лялькар поїде на чемпіонат світу з маріонеток до Таїланду. Якщо отримає нагороду, сподівається нарешті відкрити власну майстерню. Іванна Еліна, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Ну, а ми сподіваємось на вашу увагу під час наступного випуску новин. Тож чекатиму вас у цій студії о 17:40. Доброго дня.